В Україні продовжено мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Президент Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до розділу 10 «Перехідні положення» Земельного кодексу України щодо продовження заборони відчуження сільськогосподарських земель, ухвалений Верховною Радою 6 жовтня поточного року. Закон продовжує на один рік дію мораторію на продаж чи відчуження іншим способом земель сільськогосподарського призначення. Та при цьому Кабінету міністрів доручено до 1 липня 2017 року розробити і внести на розгляд Верховної Ради України проект закону України про обіг земель сільськогосподарського призначення. Чи доречно скасовувати дозвіл на продаж землі в державі, ми запитали у керівників сільськогосподарських підприємств Мелітопольського району. Більшість з них висловились проти ймовірного запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення та висловили побоювання, що подібний закон призведе до продажу угідь іноземцям. Землею торгувати не можна. Землю надо защищать и землю надо держать для своего народа, для украинцев. И распоряжаться ни президент и ни кабинет министров землей не должен. Есть конституция, ее просто надо выполнять. Значит, на земле надо зарабатывать, на земле надо выращивать урожаи и кормить нормально, дешево свой народ, и независимо ни от кого. Земля должна быть украинская, украинцам принадлежать. Сейчас зайдет иностранный капитал, все. Кто мы будем на своей земле? Наймыты. Правильно? Конкурентоспособными мы никогда не будем с нашими зарубежными коллегами, потому что мы работаем абсолютно в разных условиях. Вот, поэтому, если и будет продажа земли, то я думаю, скорее всего, что ее купят зарубежные люди, зарубежные все предприниматели, наши или наши киевские, а сельхозники останутся, как и раньше, без земли. И я думаю, что это самое вот, то, что делать не надо. Сейчас земля у землевладельцев, у пайщиков. Конечно же, старички там или кто-то могут сразу землю продать, это их право. Вот. Но факт тот, что как оно будет организовано и как это будет сделано, трудно сказать. На сегодняшний день продавать ее нельзя. Закон должен быть четкий, регламентирован. И на сегодняшний день сельское хозяйство, которое еще дает какую-то прибыль нашей державы, и за счет этого держава выживает, то давайте еще років 5-6 подержимся на этом. А когда запустим экономику, запустим производство, запустим заводы, и начнем, если сегодня в Франции выпускают 20 легковых автомобилей, а у нас ни одного, если выпускают 20 грузовых автомобилей, а у нас такая страна по величине одинаковая, вот когда мы будем это выпускать, тогда и можно землю продать. Таку позицію аграрії пояснюють тим, що невеликим українським агрофірмам просто не вистачить коштів, навіть на те, щоб викупити ті землі, які нині знаходяться у них в обробітку. За що купити? Нам же дають тільки посіяти кредити, да? Дають, щоб ми убрали це і продали їм як можна дешевле. За что мне покупать земли, скажите? Это надо, чтобы на полях у меня там, я не знаю, мак рос, бензоколонки стояли, нефтяные скважины, чтобы я мог где-то взять эти деньги. А так она вся уйдет, даже вынудят продать. Вот этих пайщиков создадут такие условия, вот как нам создают. Посевная солярка бабах подскочила, уборка подскочила. А тебе ж надо за пай рассчитаться, землю готовить под озимку. Ти вимушений здавати її, чесно, як би сказати, ну, за даром. Але аграрії не вірять, що вони зможуть якось вплинути на цей процес. Наша депутатська група сільхозпроизводителей, ми обращались в Верховний Совет, і к президенту, і к прем'єр-міністру, но ніяких мер взагалі не було прийнято. На наші відповіді просто, ми отримали відповіді, відписку на наші запроси, і все.
Больше никаких, ни мер не принято, никаких нормальных ответов мы не получим. Пытаемся сделать что-то для того, чтобы учли наши замечания и наши предложения. Вот. Как депутаты, я не думаю, что мы сможем повлиять на правительство в решении этого вопроса. Та серед аграріїв знайшлися й ті, хто підтримує запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення. Однозначно він потрібен, тому що в результаті відсутствия ринку землі в першу чергу страдають собственники паїв. Зараз паї все одно не продаються, все одно там знаходять варіанти переходу в другу собственність цієї землі. И люди в результате получают, ну, в лучшем случае, это $500 за гектар земли. Реальная стоимость, будет рынок, будет конкуренция, стоимость будет расти. Однозначно нужно, конечно, законодательно устанавливать преграды для монополизации земельного рынка. Олександр Перцевий стверджує, що по суті цей ринок давно в Україні є, але нелегальний. Поедете в любом селе Мелітопольського району, земля покупається. Берется в аренду, эмфитезис оформляется и так далее и тому подобное. Но собственность однозначно меняется. Общаясь с простыми людьми, ну, до слез жалко. Висят объявления на магазинах. Куплю землю, куплю пай, куплю пай, куплю пай. Платят за 10-гектарный орошаемый пай $4000. И кто от этого выигрывает? За словами прибічників продажу земель сільгосппризначення, майбутній законопроект має просто включати пункти, які убезпечать від втручання в цей процес іноземних виробників. Можна створити законодательні умови такі, ну, маса варіантів. Земля повинна продаватися тільки фізлицям, тільки громадянам України, не більше там 50 або 100 гектарів. Ну, це є умні люди, які на этом зуби з'їли, мягко говоря. Пусть думают, пусть делают. Аграрії також підкреслили, що у цей нелегкий час їм і так важко розвивати свої підприємства. Тому вони сподіваються, що керівництво держави все ж не поспішатиме з втіленням законопроекту про обіг земель сільськогосподарського призначення.